Нові обмеження в Польщі відносно карантину. Вже починаючи від 13 березня. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех. І зараз я вам детально розповім, що змінюється від 13 березня. Сьогодні на прес-конференції Адам Нідзельський, міністр охорони здоров'я Польщі, повідомив, що знову будуть зміни. Якщо ви пам'ятаєте, друзі, тиждень тому я вже знімав про карантинні обмеження, які вступають в силу від 13 березня, а саме про два воєвудства, в яких повертаються старі обмеження. Тобто будуть закриті кінотеатри, басейни і також галерії, тобто торгові центри, ну і буде тільки здальне навчання, тобто онлайн. Ну і цих два воєвудства, а саме Поморське та Вармінсько-Мазурське, входили в цей список. Додатково на сьогоднішній конференції Адам Нідзельський повідомив, що ситуація в Польщі нібито погіршилася, і також до цього списку долучається Любузьке воєводство, тобто це де Гожу знаходиться, і Мазовецьке, тобто Варшава і прилеглі міста, ну, одним словом, ціла область. Також Адам Нідзельський повідомив, що майже 150 тисяч за останні дні зголосилося людей на Ознаки захворюваності коронавірусом, але жодного відсотка немає на звичайні респіраторні захворювання типу грип. Але можливо і дійсно коронавірус вибив грип із колії, і на грип вже ніхто у нас не хворіє. Люди попросто бояться звертатися до лікаря, якщо мають якісь симптоми типу коронавірусу. І для того, щоб не сидіти на самоізоляції і не піддавати свою родину також до цієї ж самої самоізоляції, адже якщо є один хворий, то всі будуть на самоізоляції. Також, друзі, я буду тримати вас в курсі всіх подій та новин. Ви можете додатково долучитися до нашої групи заробітчан у Viber. Посилання я залишу в описі до цього відео та в коментарі, прикріплю, щоб ви змогли слідкувати за всіма змінами, які відбуваються в Польщі, і плюс ділитися своїм досвідом і дізнаватися щось нове. Рекомендую приєднатися. Тому, друзі. Наразі в мене все. Якщо у вас залишились якісь запитання, ви можете написати їх в коментарях під цим відео. Ну і також побачимось до наступного відео.